Слова промчать, написане залишиться. Під таким девізом у міській бібліотеці Бердичева пройшла зустріч бібліотекарів області. На базі нашої міської бібліотеки проводяться часто обласні семінари, семінари-практикуми, дні бібліотекаря, дні бібліографії, дні інформації, день бібліотекаря. І сьогодні на нашій базі проводиться день обласної Житомирської наукової бібліотеки. Це в плані йде обмін досвідом, ми своїм обмінюємось досвідом, але в основному це йде якби презентація обласної наукової бібліотеки. Обласна універсальна наукова бібліотека, ми являємось методичним центром для бібліотек області. І щороку десь 5-6 районів ми відвідуємо з метою і вивчення стану справ у бібліотеці, надання методичної практичної допомоги, проведення різних заходів, які можливо, якщо буває, що на замовлення навіть працівників приїжджаємо теж, якщо потрібно якісь допомогти вирішити питання. У наш час інформаційних технологій людям потрібно нагадувати про книгу як про одне з найневичерпніших джерел знань. Вона є коштовним надбанням народу, вважає Валерія Трохименко. Ми всі розуміємо, що сьогодні новий час, нові технології, сьогодні інтернет скрізь панує, сьогодні масу інформації можна знайти через інтернет. Але в той же час є дуже велика кількість, по-перше, людей, які ще не знаються, не розуміють, не вміють користуватися новими технологіями. По-друге, не все ще є з того, що було колись надруковано в літературі, не все ще воно виставлено. По-третє, є просто люди, для яких найбільше здобувається, задоволення доставляє не сидіти з мишкою там і вичитувати, а відчути запах книги, подивитися, почитати її, повернутися 10 разів до того, що хочеться. На семінарі хранителі духовної спадщини народу обмінялися досвідом та представили свої мультимедійні проекти з метою привернути увагу людей до цінності книги. Кращим бібліотекам області ми завжди привозимо свої мультимедійні презентації. Це як нова форма роботи з читачами. І сьогодні на день ОНБ в Бердичеві ми теж привезли мультимедійну презентацію про присвячену ювілеям трьох видатних російських українських письменників. Справа в тому, що 2009 рік – це ювілейний. 195 років Тарасу Шевченку, 200 років Гоголю і 210 років Пушкіну. Гості із Житомира презентували працівникам Бердичівської бібліотеки не лише свої проекти, а й роботи бібліотекарів інших областей. Лариса Мозгова, завідуюча відділом нових бібліотечних технологій, подарувала міській бібліотеці книгу пам'яті «Ми не должны бояться ніяких страданий». Її рекомендують переглянути усім бажаючим, оскільки в книзі вміщені відомості про розстріляних під час революції людей у Росії. Мета таких проєктів – активізувати краєзнавчу роботу усіх бібліотек області, спонукати молодь до вивчення історії своєї малої батьківщини та поглиблювати знання про визначних постатей не лише свого краю, а й України.